Мої вітання, панове. Слава Україні! Звісно ж, головна новина – це сьогоднішня офіційна рекомендація Єврокомісії про надання нашій державі статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Таке рішення безпосередньо пов'язане із діяльністю нашої галузі. Адже буквально напередодні було погоджено остаточну редакцію спеціальної угоди про лібералізацію автоперевезень між Україною та ЄС. Заступник міністра інфраструктури Мустафа Найєм охрестив цей документ транспортним безвізом. І, за його словами, підписання спеціальної угоди планується вже до кінця червня. Если действительно такое соглашение будет подписано, мы очень надеемся, что это соглашение будет подписано, то это стало бы, пожалуй, самым важным подписанным соглашением в области автомобильного транспорта, международных именно перевозок за последние 20 лет. Нам остается только пожелать, чтобы действительно это было реализовано на практике, чтобы действительно это соглашение было подписано и вступило в действие как можно скорее. Конечно, в идеале, если бы оно вступило там в силу через месяц, через два после подписания, и даже если это будет с 1 января 2023 года, это тоже будет большая победа. За останні 5 років саме Євросоюз став основним торгівельним партнером нашої держави. Торік питома вага товарообігу з країнами ЄС склала понад 41%, а обсяг вантажу перевезень автомобільним транспортом збільшився майже на 42%. Подальший ріст обмежився саме браком дозволів. Але з моменту російського вторгнення, коли більшість країн ЄС тимчасово скасувала для України дозвільну систему, кількість перевезень автотранспортом збільшилася у кілька разів. До речі, 30 червня такий бездозвільний режим з низкою країн мав би завершитися. Да, так як це основні країни, це там і Румунія, і Венгрія, і Германія, і Італія. Вот, то наших перевозчиков беспокоит, как бы они сейчас уходят в эти рейсы, они знают, что будут возвращаться уже после 30 июня, их беспокоит вопрос, что же будет. По информации официальных лиц Министерства инфраструктуры, всем странам, которые ограничили дату 30 июня, направлены соответствующие обращения с просьбой продлить срок действия бездозвольной системы. Предварительно устно получено согласие от всех этих государств, поэтому ждем официального подтверждения, Министерство инфраструктуры ждет официального подтверждения от компетентных органов этих государств. Как только они будут получены, мы, естественно, сразу проинформируем наших перевозчиков. На сегодня хотелось бы сказать, что не стоит беспокоиться, я думаю, что можно смело отправляться в рейсы. Звісно, після підписання спеціальної угоди про лібералізацію автоперевезень вирушати в рейси стане ще комфортніше. До слова, цей документ містить ще один цікавий нюанс, на який українським перевізникам варто буде зважати. А я знаю, что это соглашение как бы планируется подписать, Евросоюз планирует подписать как с Украиной, так и с Молдовой. Ну, может быть, как говорится, в компании даже будет легче, потому что тогда во многом это разрешит многие какие-то разрешительные вопросы и с Молдовой, потому что у нас с Молдовой тоже существует разрешительная система, тоже существуют свои определенные особенности взаимоотношений между Украиной и Молдовой в части дозволов. Звичайно, навіть такий важливий документ не вирішить ще однієї проблеми – прикордонних черг. Тут робота також триває, зокрема стосовно реалізації спільного українсько-польського проєкту «Відкритий кордон». Міністр інфраструктури Олександр Кубраков обіцяє до кінця червня завершити реконструкцію пункту пропуску Краківець-Корчова. Є й низка інших пріоритетів, до реалізації яких постійно долучаються і фахівці АСМАП України. Багато питань по Польщі сьогодні вирішується. Наприклад, є інформація від польських митників, що вони приймаються питанням запровадження фіто- і ветеринарного контролю не в Дорогохузькі, а в Хельмі. І шукають для цього площадки. Якщо цей контроль буде перенесено вглиб Польщі, то відповідно черги на Ягодин з Дорогохузьк не буде. Крім того, зрозуміло питання, що прибрати, наприклад, з Ягодина, це ініціатива Міністерства інфраструктури, ми підтримуємо, прибрати по можливості з Ягодина пасажирський рух на Усті Луг-Зосін. Тим більше там вже підвищили можливості їхати до Лафета. До речі, ще одна важлива інформація, що стосується переходу Усті Луг-Зосін. Попри те, що з 13 червня гранично допустиму вагу для транспортних засобів, котрі перетинають тут кордон, було збільшено до 7,5 тонн, у цьому пункті пропуску, як і раніше, заборонено перевозити небезпечні вантажі і товари, котрі потребують ветеринарного і фітосанітарного контролю.
Головне, на нашу все ж таки думку, те, що сьогодні знову ж таки проговорюється, буде, сподіваюся, завтра, це запровадження спільного контролю, тому що цей від контролю дасть можливість менше робити зупинок вантажному транспорту, і ми вважаємо, що значно пришвидшить проходження процедуру митного і прикордонного контролю як нашими, так і іноземними вантажівками. І все ж таки в умовах зростання перевезень до держав Євросоюзу Україні не обійтися без відкриття нових вантажних пунктів пропуску. Ми вже повідомляли, що на кордоні з Польщею невдовзі таким може стати Угринів. Днями спеціальна моніторингова група проінспектувала ще й українсько-румунський кордон. Тут потенційна увага міжнародних автоперевізників прикута до пунктів Красноїльськ та Дяківці. Дяківці на сьогоднішній день він зовсім маленький, має два паси. Фактично є можливість розбудувати підхідну дорогу, розбудувати накопичувачий термінал невеличкий. І якщо румуни будуть до того приймати вантажівки, то можливо з ними про це говорити. Але якщо там підуть вантажівки, то ми думаємо, що виключно вантажівки зможуть там працювати. Красноїльськ трохи більший термінал, він більш готовий вже до введення в експлуатацію. Я думаю, що при нормальному складі за місяць його можна ввести в експлуатацію, але там під'їзний шлях зовсім поганий, там десь 7,2 кілометри перед самим пунктом пропуску необхідно асфальтувати. Інший варіант підвищення ефективності перетину українсько-румунського кордону – навпаки. Пустити всі легковики і автобуси на Дяківці та Красноїльськ, а пункт Порубне зробити виключно вантажним переходом. Я думаю, що сьогодні в межах наявного пункту пропуску, якщо без розширення його меж, але запровадити додаткову кількість митників з румунської сторони, то за свердженням наших митників сьогодні наш пункт пропуску Порубне, який легко відправляє на експорт 300 машин, може відправляти 400. Я думаю, це також би виправило трохи ситуацію. Як бачимо, планів та проєктів стосовно зменшення черг накопичилося вже достатньо. Тож саме час почати активніше втілювати їх у життя. Сьогодні цього потребують не лише міжнародні автоперевізники, а уся економіка. Причому не лише українська, а й загальноєвропейська. На цьому поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас новими приємними новинами. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!